Друзі, якщо ви тільки прокинулися, то вам доброго та приємного ранку. Ранок сніданок продовжує працювати. І вже до нас завітали експерти у студіо. Зокрема, сьогодні ми будемо говорити про найбільш актуальніші та найбільш затребуванішу професію у суспільстві. Сьогодні ми будемо спілкуватися разом із експертами у даній галузі, у галузі IT-технології. А допомагати мені у цьому будуть разом наші представники. Це Олексій Резніченко, засновник та керівник дитячої школи робототехніки «Батеон» в Україні, та Сергій Постольний, керівник школи «Батеон» в Житомирі. Вам доброго ранку. Доброго ранку. Одразу скажу дякую, що до нас завітали, та дякую за те, що готую поділитися, зокрема, своєрідною та цікавою інформацією. Для того, аби наших глядачів розповісти про те, що на сьогодні являє собою взагалі сфера IT-технології, пропоную нам познайомитися взагалі із цією сферою. Отож, перше моє запитання, яке летить до вас, це що на сьогодні являє взагалі сфера IT-технологій? До мене прилетіло, я розповім. Встречайте. Значить, ну, сфера – це доволі широко представлена зараз в Україні. Ну, скажімо так, вже сфера настільки розвилась за останнє время, що у нас там раніше стояла задача підготувати 100 тисяч спеціалістів в цій сфері. Зараз ми бачимо, що це вже одна із, ну, в тройці составляючих ВВП України по експорту. И, в общем-то, мы видим, что у нас в наших условиях это одна из тех сфер, которая может развиваться довольно быстро и эффективно, потому что в целом IT, информационные технологии не всегда требуют большие вложения денег. То есть можно использовать наш интеллектуальный потенциал и персональный компьютер, условно так скажем, чтобы просто звучало. Поэтому не всегда это требует там какое-то сложное оборудование, дорогостоящее. Можем двигаться, программировать, создавать новые алгоритмы, искусственный интеллект, используя математичні методи і персональний комп'ютер, допустимо. Ну, на сьогодні це є однією із найбільш затребуваніших, найбільш популярних та найбільш високооплачуваних професій, не тільки говорячи України, а й говорячи взагалі в цілому світі. Якщо говорити простою мовою, так би мовити, голову потрібно мати на плечах, аби працювати у даній сфері. Взагалі, ви являєтеся засновниками та керівниками своєрідної школи робототехніки. Давайте, пропоную нам з вами більш детальніше поговорити, що на сьогодні є школа і чим вона взагалі займається. Значит, школа уже представляет из себя большую сеть. Можно смело говорить, что это крупнейшая сеть школ робототехники в Украине. Мы продолжаем развиваться. Мы в этом году запланировали еще удвоиться по количеству. Сейчас у нас 25 учебных центров, то мы планируем, чтобы их было больше и больше. Сейчас мы запускаем интересные программы по предпринимателю-преподавателю. Это еще больше расширит, это уже индивидуальное преподавание или репетиторство по робототехнике. То есть мы всячески, наша школа всячески популяризирует робототехнику, масштабирует ее на все самые отдаленные уголочки Украины. В том числе мы видим, что в Киеве сейчас это очень там развито, но при этом мы видим, что регионы немножечко отстают. И очень приятно, что Житомир один из первых регионов, в первой десятке, который востребовал эту специальность, эту нашу школу. И мы уже можем констатировать, что в эту субботу мы увидим первые уроки. Первые уроки для детей, дети придут и, возможно, впервые напишут свои первые программы уже на компьютере. И эти программы оживят роботов, и роботы начнут воспринимать информацию из окружающего мира. И, в общем, это уже будет первый их опыт создания настоящего робота или устройства робототехники. Власне, до відкриття школи хотілося б повернутися трішки пізніше. Ви говорили про те, що у вас існує свого роду програми, до прикладу, для дітей. А чи існують свого роду якісь конкурси, наприклад, всеукраїнських масштабів або ж регіональних рівнів, які допомагають дітям, так би мовити, привчитися, прилаштуватися швидше до цих інноваційних технологій? Да, если остановиться чуть-чуть на программе нашей и на наших конструкторах, это программы, которые созданы здесь, в Украине. Это конструкторы, которые производятся и созданы нашими конструкторами в городе Харькове. Вы знаете, что Харьков всегда славился, это как интеллектуальная столица Украины. Значит, поэтому программы являются максимально адаптированными под наш менталитет, под наше восприятие, под детей, которые здесь живут. Мы всегда собираем обратную связь. У нас уже больше 3 лет опыта, около 4 лет опыта. То есть мы собираем обратную связь, внедряем ее обратно и имеем возможность, скажем так, сразу в конструкторах отобразить весь тот опыт, который мы приобрели, и в программах отобразить весь тот опыт. Если говорить о программе, что мы изучаем? Мы начинаем с графических языков, которые развивают логику у ребенка с 8 лет.
Дальше мы переходим на более сложный, там тоже графический, но уже с текстовым редактором. И в конце первого года уже мы переходим на текстовый язык, это C++. Оно в пятерке самых популярных языков в мире. На нем создаются уже настоящие проекты, mm-hmm. работают люди. Ну, я имею в виду программисты, профессионалы. Mm-hmm. Вот. Конкурс, это в нашей методике предусмотрен не случайно. Если мы вкратце тоже рассмотрим, то 3 месяца ребенок учится, а на 4-й месяц он применяет свои знания. И так повторяется, это полугодие учебное, и так повторяется из полугодия в полугодие. Это очень важно, потому что можно учиться и не понимать, чему ты научился. А здесь мы сразу, цель как бы она близка очень. Вот ребенок учится, вот он создает свой проект, они объединяются в команду. Они, кроме того, что они технические знания применяют, они развивают себе работу в команде, лидерские качества, как представить проект, как снять его, правильно рассказать и как, вот опять-таки условно скажу, продать себя на рынок либо труда в будущем, либо свой проект продать. Угу. То есть это тоже очень важно. Многие инженеры при огромном опыте и знаниях не могут свой продукт создать и продать. Угу. Здесь мы учим сразу вот полную схему, полную цепочку завершаем. Ну, тобто, конечно, від початку, тобто від старту аж до самого фінішу. Да, і ми це повторяємо, і ребенок росте, розвивається і розуміє, що вот в дальнейшем, скоріше всього, ну, життя так і устроєна. Так він і буде в дальнейшем діяти. І ми вже на вот, перших етапах в конкурсах, ми некоторые команди, ми мікрофінансування для них є, щоб вони вже за те, що вони хорошо учились і создали щось, свій проєкт. Проєкти дуже цікаві бувають, дійсно можна називати стартапами. Вони вже отримують перші вознаграждення свої. З вашої розповіді це все настільки являється цікаво. Ви вже анонсували, що в Житомирі, зокрема в суботу, планується відкриття школи цієї робототехніки. Давайте пропоную нам більш детальніше поговорити взагалі, що являтиметься школа робототехніки саме в Житомирі, її основна мета та її основні функціональні призначення. І хто в ній може чи навчатися, чи, до прикладу, приймати участь в різноманітних програмах. Как показала рекламная кампания по Житомиру, вот идея создания школы робототехники в Житомире получила широкий отклик среди родителей, среди детей. Дети как-то в захвате от этой идеи, родители многие пишут, что ребенок занимался как бы спонтанно схемотехникой, инженерией, программированием. Мы хотим собрать в школе робототехники детей, попытаться им дать азы инженерного мышления, программирования, чтобы дети попробовали себя в этой сфере. Ну и как бы самых одаренных будем стараться продвигать дальше, заинтересовать чем-то, помогать им участвовать в проектах более крупных. Что являются на сегодня эти наибольш масштабные такие проекты? Больше? Ну, можно говорить, если в далекой перспективе, например, Южная Корея выделяет больше 100 миллионов долларов в год на финансирование детских вот этих школ. В Японии это стало обязательным предметом в школах, в колледжах это абсолютно бесплатно. Можно говорить о такой перспективе? Тобто перспектива працювати в майбутньому набагато на краще і на всю світову спільноту. У нас і так лишається небагато часу. Давайте підведемо наші підсумки, нашої розмови. По-перше, я вас прошу проанонсувати, де та в якому часі буде відбуватися відкриття школи робототехніки в Житомирі, аби батьки, які зараз знаходяться перед екранами телевізорів, швиденько брали своїх дітей та йшли на відкриття. Уважаемые родители и школьники города, приглашаем вас 25 февраля в 10:00 на открытие детской школы робототехники «Батеон», которая состоится по адресу улица Киевская, 81, 3 этаж, офис 301. Отож, всі запам'ятайте, що 25 лютого на відкриття школи робототехніки. Ще декілька теплих слів від вас для наших глядачів і будемо завершувати. Хочемо ждем гостів, надіємося, що буде масове посещення. Я хотел бы пожелать детям и родителям, чтобы их дети стали успешными, освоив инженерные азы и дальше нашли свое место в жизни. А детям, конечно, хорошего усвоения информации, быстрого, интересного и увлекательного обучения. Одразу вам скажу ще раз дякую за те, що завітали до нас у гості та поділилися, зокрема, цікавою інформацією. Мені, як людині далекої від IT-технологій, було цікаво послухати. Отож, батьки, усі 25 лютого на відкриття нової школи робототехніки у місті Житомирі. Беріть своїх діточок за руки та приводьте на грандіозне та, сподіваюся, що на цікаве відкриття, яке у майбутньому принесе користь та задоволення, зокрема, для ваших дітей. А я нагадаю, що у нас у студії були сьогодні засновники та керівники школи
школи робототехніки «Роботеон». Секундочку, будь ласка, це Олексій Резніченко та Сергій Постольник. А ми поки перериваємося, але ви не вмикайте, залишайтеся разом з телеканалом СК1.